Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, оці порі новини. Для вас працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці далі у випуску. Двоє під домашнім арештом, третя поки вільна. Засідання Бабушкінського районного суду Дніпра завершилося пізно ввечері 18 листопада. На ньому обирали запобіжний захід підозрюваним у порушенні правил пожежної безпеки, через що загинуло п'ятеро жінок у пансіонаті для літніх людей Дніпра. Адміністраторку Ірину Кліпер суддя відправив під цілодобовий арешт носінням електронного браслета. Няня-санітарка Вікторія Богомаз має перебувати вдома лише вночі. Дівчина пропрацювала у пансіонаті лише кілька днів. Винною себе не вважає. Мої обов'язанності тільки входила вбрати, прибрати, дивитися за престарілими, покупати, подати, кушати, перестелити постель. Все остальне я ні в чому не винувата. Те, що відбувалося, угар і пожар. Власниці пансіонату для літніх людей Оксані Лозутіній запобіжний захід не обрали. Підозрювана захворіла, а її адвокат наполіг, аби засідання зробило закритим. Слухання перенесли на 23 листопада. Що стосується питання здоров'я моїм підзахисним, що відповідає вимогам статті 27, частини 2, пункт 4, якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охоронюється законом, то це підстава для розгляду цього питання в закритому судовому розгляді. Саме про стан здоров'я буде йти мова зараз, і ми надали документи відповідні. Ця таємниця не повинна стати відома всій Україні. На даний час надана довідка про те, що вона хворіє. Вона не може бути присутня у судовому засіданні, однак стороною обвинувачення буде надіслано запит до даного лікувального закладу з приводу того, чи дійсно вона хворіє, чи дійсно видавалась дана довідка для підтвердження того, що є дійсно підстави неприбуття її до судового засідання. Тероризували бізнесменів, залякували та вимагали гроші. Поліцейські Дніпропетровщини затримали учасників злочинної групи, які працювали за схемою рекетирів 90-х. Організатор, 30-річний дніпрянин, створив чітку ієрархію. Кожен відповідав за окремий напрямок. Одні шукали клієнтів, інші – виконавців і жертв. Разом з чотирма учасниками банди затримали і клієнтку угруповання. Жінка замовила свого конкурента. Зловмисники погрозами вимагали бізнесмена працювати на умовах жінки і платити їй відступні. Правоохоронці провели зо три десятки обшуків за місцями мешкання фігурантів. У їхніх автомобілях, офісних та складських приміщеннях вилучили зброю, набої, транспорт, засоби зв'язку, чорнові записи, комп'ютери та гроші. Організатору та учасникам повідомлено про підозри одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це і вимагання, і поширення злочинного впливу. Також підозри отримали особи, які звернулись до організатора цього угруповання за застосуванням такого впливу. За скоєне зловмисника може загрожувати від 3 до 12 років позбавлення волі. Плюс 20 050. Стільки нових коронавірусних хворих виявили за попередню добу в Україні. Ушпиталили понад 3600 пацієнтів. Померли від ускладнень 725 українців. Водночас подолали недугу більш як 22 тисячі людей. В антилідерах за темпами поширення корони – Київ, Запорізька, Донецька, Полтавська області. Найбільше випадків хвороби за останню добу підтвердили на Дніпропетровщині – 1943. Хвороба забрала життя 98 людей. Це добовий максимум серед інших областей України. У регіоні залишається високим і відсоток важких пацієнтів у госпітальних базах. І, на жаль, чим складніше протікала хвороба, тим більше буде ускладнень після подолання ковід, наголошують медики. Коронавірус залишає свій відбиток на кожному органі, порушуючи якість життя людини. Для видужання дуже важливо займатися фізичною активністю. Починати треба із піших прогулянок, поступово додавати нескладну гімнастику, інтенсивні аеробні навантаження. Можна їздити на велосипеді, якщо ви вже почуваєте, що одужали, займатися плаванням.
Записатися на прийом до профільного спеціаліста, отримати довідку чи сертифікат перехворілого на ковід. Ці послуги можна отримати лише за наявності декларації з сімейним лікарем. Укладати угоди з педіатрами, сімейними лікарями та терапевтами українці почали ще у 2018-му. Підписуючи декларацію з конкретним фахівцем, ви повідомляєте НСЗУ, що оплата за обслуговування має надходити у цей медзаклад. Зокрема, середня ставка обслуговування одного пацієнта – 650 гривень на рік. Наразі на Дніпропетровщині угоди мають 2 мільйони 710 тисяч людей. Але у разі, якщо пацієнт не задоволений послугами медика, він може у будь-який момент змінити лікаря. Для того, щоб переукласти декларацію з сімейним лікарем, не потрібно йти до лікаря і розривати декларацію. Можна знайти лікаря, який готовий укласти декларацію, ну, наприклад, в нього ще він не досяг ліміту, він готовий вас обслуговувати, і ви з паспортом, ідентифікаційним кодом йдете до нового лікаря, укладаєте з ним декларацію, а попередня декларація, вона анулюється автоматично. Будівництво спортбази для людей з інвалідністю на Перемозі у Дніпрі призупинили. Паркан на набережній, де її мали зводити, знесли та відновили місцевим жителям вільний доступ до зеленої зони. Забудовник наразі шукає інше місце, щоб побудувати спорткомплекс, повідомили у Дніпровській міськраді. Нагадаємо, через обурення місцевих та суспільний резонанс будівництво навпроти колишнього кінотеатру «Салют» заморозили, а Національний комітет спорту інвалідів України зобов'язали провести громадські слухання. Там люди мали погодитися чи остаточно сказати «ні» будівництво. Проте представники спорткомітету інвалідів повідомили, через червону карантинну зону не можуть зібрати людей. Я думаю, що якщо будуть громадські слухання, якщо він визначиться, ну, відповідно, можливо, це будуть громадські слухання вже по іншій площадці на території міста Дніпра. Але наразі будівництво на тій площадці, яка раніше виділялась для цієї мети, є неможливе. Політичні та соціальні проєкти, активні жіночі молодіжні рухи, заходи для дітей та юнацтва. По цих та багатьох інших напрямках протягом року працювали Дніпропетровська обласна та міська організації партії «Опозиційна платформа за життя». На онлайн-нараді проаналізували вже зроблене за 2021 рік та обговорили плани. Усі подробиці у сюжеті. Дніпровський референдум, паспорт будинку, соціальна реконструкція. Загальна кількість людей, які приєдналися до цих проєктів ОПЗЖ на Дніпропетровщині – понад 300 тисяч. Разом протистояли і підвищенню тарифів. 50 громад, зокрема і Дніпро, за ініціативи опозиційної платформи «За життя» звернулися до центральної влади, аби запобігти тарифного геноциду. Протягом року проводили також соціальні, розважальні і спортивні заходи по всьому регіону. Це і проєкти такі традиційні, добрі, условно дитячі, яким вже по 5 років, це і життячі дитини, і дворові спортивні ігри. І це проєкти, з'явившися в цьому році. З'явившися винуждено, але ми все одно ними гордимося. Це наш проєкт «Чесний розмов о житті і політиці». Один із важливих напрямків роботи партії – збереження історичної пам'яті народу. Цій темі присвятили проєкт «Толока пам'яті 1941-1945 роки». Партійці разом із мешканцями громад прибирали, фарбували, ремонтували пам'ятники героям Другої світової. Загалом оновили понад 150 меморіалів та прибрали зо 200 пам'ятних місць. ОПЗЖ має досягнення і у проєктах житлово-комунальної сфери. Це, наприклад, проєкт «Паспорт дома», коли ми слышимо горожан, коли ми плануємо свою комплексну роботу по приведению, в частности, жилого фонда в состояние, пригодное к функционированию, когда у нас получается добиться от городской власти, чтобы деятельность городской власти, чтобы городские финансы были направлены именно на решение тех задач, которые необходимы именно сейчас горожанам.
Продовжувати розвивати існуючі проєкти та створювати нові, аби гідно представляти і захищати інтереси мешканців Дніпропетровщини. Це основна мета обласного та міського осередків партії «Опозиційна платформа за життя». Залишаємося із людьми, залишаємося людьми. Під таким гаслом відповідально працюватимуть і далі. Галина Ізмайлова, Костянтин Федоренко, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам вдалої п'ятниці та гарного настрою.